Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко. І з нами в ефірі Ігор Лапін, офіцер ЗСУ, народний депутат 8-го скликання, юрист. Пане Ігорю, слава Україні! Героям слава! Мер Києва Віталій Кличко допускає, що місто знову може стати ціллю для сухопутних військ Росії. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню Bild. До того, пам'ятаємо, президент заявляв про великий наступ росіян. І ми якраз до вас поспілкувалися з ветераном Євгеном Диким. Ви разом колись служили в батальйоні «Айдар». І за його підрахунками росіяни можуть акумулювати 300 тисяч і вже десь в кінці серпня, на початку вересня почати йти туди, куди ми самі дозволимо їм прийти. Тобто мається на увазі, от скільки в нас вистачить сил оборонятися, от там лінія фронту і зупиниться. В цьому контексті хочу вас запитати, от який ключовий фактор, на вашу думку, допоможе нам стримати росіян і чи є в нас час цей фактор підготувати? Ну, хороше запитання, навіть хотів би відповісти дуже коротко, але не вийде, на жаль. Ну, давайте так, факторів є декілька. Перший фактор – це зброя і боєприпаси до цієї зброї. Це зрозумілий фактор, який нам потрібно вирішувати з західними партнерами, але, в принципі, необхідно також і налагоджувати власне виробництво. Я пам'ятаю бравадні заяви того ж самого пана Гусєва, що ми от вже тут 152-й калібр виготовляємо, снаряди, скоро у нас їх буде багато. Ну, вже Гусєва давно нема, і виробництво ми, на превеликий жаль, навіть за кордоном не, скажімо так, не налагодили так би, як би нам того хотілося. Бо я зараз кажу з точки зору військового, який знає ситуацію на землі. Ну, але тим не менше, питання зброї нас цікавить не лише в контексті снаряди. Це само собою зрозуміло. Там, звичайно, вітається позиція Чехії, де Петр Павел знайшли нам 800 тисяч, а потім ще, як то кажуть, а ще потім на бурячок, то ще десь 300 тисяч зверху знайшли. Це, звичайно, добре, але давайте говорити відверто, якщо в нас буде хоча б 10 тисяч на добу використання, ну, давайте порахуємо, на скільки місяців цього запасу нам хватить. Тому думати, що це панацея нас врятує на роки, то це точно ні. А отже, питання додаткового виробництва снарядів з боку наших західних партнерів, в тому числі, нас це дуже цікавить. Найбільшою проблемою по зброї у нас на сьогоднішній день є виснаження нашої системи протиповітряної оборони. Взагалі вона, ну, скажімо так, більш-менш нормально закриває столицю. Але якщо подивитися на інші міста, на кшталт Суми, Харків, Запоріжжя, Одеса, то системи ППО бажають бути кращого. Тобто ми трішки справляємося за рахунок мобільних груп боротися проти шахедів. Десь в якійсь мірі ми намагаємося збивати їхні крилаті ракети, але проти балістичних засобів ураження у нас фактично лише Київ. Інші міста в нас не захищені. Це факт, який треба признати. Що нам для цього треба? Ну, окрім славнозвісних Петріот, звичайно, це дуже добре. Тим більше ми його можемо вміло використовувати не лише в боротьбі проти ракет, а навіть ми знаємо, що пробували і використовували, збивали їхні літаки, тому що дальність ураження Петріота, скажімо так, достатньо для того, щоб збивати російські літаки, які несуть так звані керовані авіаційні бомби, від яких, ну, скажімо так, потерпає Сумщина, Харківщина і вся лінія фронту. Керовані авіаційні бомби, росіяни їх мають досить велику кількість, налагодили виробництво повноцінне і, в принципі, в них з цим проблеми нема. Проблема в них може бути з літаками, а для цього нам потрібні, звичайно, F-16. Засоби ураження F-16 дозволяють не дати можливості російським тим етажеркам підлітати до наших територій на дистанцію скиду так званого керованої авіаційної бомби КАБА. Також хочу наголосити, що росіяни вже налагодили і планують використовувати, в тому числі, так би мовити, плануючі бомби, керовані авіаційні бомби, це масою до 3 тонн. Ну, я не можу навіть передати для глядачів, нехай навіть в цій бомбі половина лише бойової частини, 1,5 тонни, ну, ракета Х-22, яка збила, яка, раніше, впала на багатоповерхівку в Дніпрі, пам'ятаєте, коли просто, ну, весь
будинок було зруйновано до фундаменту, так. От, то в неї бойова частина, якщо не помиляюсь, 950 кілограм. Ну, а ви собі уявіть, а це ще більше. Тому ця загроза є дуже серйозна, і F-16 нам треба як дихати, як жити. Тому що інакшого варіанту в нас від КАБів нема. Також F-16 можуть, окрім того, що вражати ворожі літаки на великій дистанції, вони також можуть і допомагати системам ППО боротися проти іншого лайна, яке по нам летить. Дуже прикро чути, що нам надають з обіцяних 45 літаків нібито тільки 6 в найближчому, в осяжному майбутньому, бо в нас нібито тільки 6 пілотів готових, в той же час вже кажуть там, ну можливо 12. Чесно, для мене це дуже така інформація прикра по одній простій причині, і сам знаю особисто таких випадків дуже багато. Є багато льотчиків, які літали на F-16 наших західних партнерів, які вже не служать у їхніх своїх, як то кажуть, збройних силах, і вони готові були би підписати в тому числі і контракти для того, щоб працювати в Україні. Ну давайте говорити відверто, є багато в сухопутних військах за контрактом добровольців іноземців. Чим відрізняється доброволець-сапер від добровольця-льотчика, я не можу зрозуміти, чого з таким проханням ми ще не звернулись, з таким закликом посилити наші ряди і отримати не 6 літаків, а 45 хоча б те, що було обіцяно. Хоча, в принципі, давайте говорити відверто, в росіян літаків в десятки разів більше. Причому і сучасних, і надсучасних, в них є їх дуже багато. Тому нам потрібно в цьому напрямку працювати. З приводу Київ, ну давайте говорити відверто. Якщо пригадати підготовку 22-го року до атаки на Київ, то її не було від слова взагалі. На сьогоднішній день я не бачу як реалістичний сценарій можливість захоплення Києва. Ні, то, що росіяни можуть намагатися йти, ніхто цього не заперечує, але я думаю, що вже якщо буде 100 там чи 200-тисячне військо, чи навіть 300-тисячне військо, збиратися на якомусь напрямку і розгортати якісь резерви в осяжному, в осяжній далині, як то кажуть, то це вже ніхто не вийде нам по телевізору і не скаже, що ударних групіровок нет, готовтеся до шашликів, скоро в нас майські, Пасха і так далі. Тобто, я думаю, що вже таких тест ніхто говорити не буде, і ми будемо, звичайно, готові. Ну, взагалі, так, для того, щоб не зовсім було так песимістично, скажімо так, для глядачів і вашого каналу, та й мого також, якщо хтось захоче, підпишеться. Ну, давайте говорити відверто, я вже неодноразово цю цитату казав. В росіян була фраза «Київ за 3 дні». А зараз у Москві відкрита мережа ресторанів, закладів громадського харчування, ресторан, яка називається «Заобіщики». Ну, бо десь я сьогодні атаку на Київ розцінюю саме в такому варіанті. Не то, що вона неможлива, ще раз наголошую, але можливості успіху таких атак, от десь так, як ота мережа ресторанів. Нехай сходять пообідають. Далі. Самі найбільші ризики – Сумщина, Харківщина, тому що Путін недаремно сказав про санітарну зону, вони будуть намагатися, маючи колосальний запас ракетних можливостей, тих же самих ракет С-300, тих же самих керованих авіаційних бомб, фактично вони дістають і до Сум, і до Харкова. Збивати нам це, ну, нема чим, давайте говорити відверто. Це є дуже... І Запоріжжя, звичайно, там до лінії фронту, якщо я не помиляюсь, на короткій ділянці, там десь, вроді би, там до 40 кілометрів. Ну, ще Богу дякувати, що російська артилерія не дістає, але якщо оборонні споруди будуть готуватися так, як готувалися до сьогоднішнього дня, то, в принципі, як то кажуть, вибачте, що на мові окупанта, не ровень час, але артилерія зможе діставати. А там, де дістає російська артилерія, там міста перетворюються у випалену землю. Що руїни вже нема сенсу захищати. Так, Запоріжжя 40 кілометрів, це не так далеко. Ну, Суми до кордону теж там 30 кілометрів, це теж недалеко, ми повинні це розуміти. Тому саме отакі от нам потрібно вживати заходи, це оборонні рубежі, мінування, тотальне мінування, посилення нашої системи протиповітряної оборони, F-16 і артилерійські запаси. Ну, тобто я зараз озвучив, в принципі, весь спектр сили заходів і засобів, які нам необхідно мати і зробити те, що, в принципі, війною мало ніколи не буває. Це треба робити на постійній основі. Закон про мобілізацію – це взагалі це катастрофа, тому що, скажу відверто, на плечах тих, хто зайшов в військомат в 22-му році, ми не то, що не доїдемо до кордону 91-го року. До речі, сам Зеленський вже говорить про позицію 22-го року, а не про кордон 91-го року. В своєму інтерв'ю він же так і сказав. Тому я думаю, що він це оцінює. І як Верховний Головнокомандувач, як то, со всією відповідальністю внесе, напевно, свій невідкладний законопроект
Бо я думаю, що цей законопроект, який зараз є про мобілізацію, ну не скажу, що приречений, але щось мені там, знаєте, перспективи його дуже, дуже такі затьмарені, особливо на тлі останніх подій в парламенті, відсутність депутатів на робочих місцях і перипетії, які відбуваються в Комітеті нацбезпеки і оборони. Ну, я трошки, можливо, задалеко забіжав, але це теж одна із складових. Без ротації. Що ви маєте на увазі? Тому що якраз сьогодні слухала коментар Романа Костенко, який є членом цього комітету, згаданого вами. Він казав, що вони орієнтуються прийняти цей закон в квітні, всередині квітня десь. Ну і так орієнтовно на початку літа, можливо, він навіть вступить у дію після підписання президентом. Ви зараз сказали такий оптимістичний сценарій. Я не поділяю оптимізму Романа Костенко. Ні, я кажу, я не поділяю, я знаю дуже добре Романа, він нормальний хлопець, але я дивлюся на ті перипетії, які відбуваються в комітеті. Левова частина політиків залишились політиками і не стали державниками. Популізм буде наше все. Побачите, що буде відбуватися в залі, побачите, що будуть робитися з тими поправками, побачите, які будуть ультиматуми. Якщо моя правка не буде поставлена, то я голосувати не буду. Ми це все почуємо. Ну, я ж був в парламенті, я знаю, як це відбувається. Це одна історія. Другий момент, давайте говорити відверто. Ну, умовно, в квітні проголосували, да? В травні, можливо, підписав. А там, пам'ятаєте, скільки днів дається на те, щоб зареєструвати кабінет призовника і так далі? Ще 60 днів. Це на кінець літа, це тільки початок роботи призивних речей, на кінець літа, а їх треба ще відправити на 3 місяці мінімум на полігони. То коли в нас буде боєздатний підрозділ сформований за рахунок нового закону, якщо навіть його в квітні проголосують? Ще раз наголошую. В листопаді, в жовтні. Та, ну листопад-грудень, це як діти в школу не ходити, називається. Тому, а скільки в підрозділах зараз комплектація особового складу на передовій? Повірте мені, дуже низька. Я не хочу там здавати державних таємниць, але в деяких підрозділах і до 40% не доходить кількість особового складу. А я знаю такі підрозділи, де і ще менше, і поготів. Тому, повірте мені, це, ну, справа в тому, що сам закон про мобілізацію, він потрібен, все це нормально. В нас є закон про мобілізацію. Але зараз, поки депутати вошкаються, Кабмін, як мінімум, може врегулювати 3 головних принципи. Повноваження і механізми для ТЦК, як мінімум, да? Тобто їхні повноваження і механізми вручення повісток, це можна зробити постановою Кабміну, не треба міняти законодавство. Відомо всім, що в старому законі про мобілізацію ТЦК вручають повістки. Відомо. Треба тільки сказати, що можна їх давати будь-де, будь-коли, а посвідчення працівника ТЦК має бути ось такого зразка, щоб потім хитро вимахане на трасі там чи десь там в місті біля біля торгових центрів не казали, ваше посвідчення не відповідає дійсності, а ТЦК це не юридична особа. І ну, коротше, і далі по тексту з усіма витікаючими обстоятельствами, як то кажуть. Тому є речі, які можна було врегулювати ще 2 роки назад. Ну і давайте на завершення. Тобто Роман оптимістично каже квітень. Я дуже добре пригадую, коли був внесений перший законопроект, який був успішно відкликаний. Пам'ятаємо, да, минулого року. До речі, хочу сказати, що в робочій групі по написанню законопроекту брала участь така пані Мар'яна Безугла. Чим вона займається в парламенті, по-моєму, вже знають всі. Ну от і все. Ну тобто, яка робоча група, такий законопроект. І тому до нього 4000 правок. Ну, десь так. От я просто, знаєте, я оптиміст по своїй суті, але таке враження, знаєте, що за тими патріотами і добровольцями, котрі ломанулися в військомати, держава закрила двері, дала пенделя чарівного під зад і сказали, все, ви там тепер до здоху. Так до цього відносяться хлопці в окопах, і вони це реально кажуть. Ну, мені ті, що я спілкуюся, кажу, командир, я так поняв, ну, типу, ми тут до здоху. Бо вже по третій рік вже в окопах. Я вже не кажу за тих, хто ще з 14-го року не закінчував своєї служби. Тому така історія. І армія, мова, віра, на превеликий жаль, в окопах закінчується. А яка різниця, воєнкомати не спішить. Ну, так от. Тим часом росіяни вивели 4 баржі, як повідомляє британська розвідка, для того, щоб захистити залишки, напевно, свого флоту в Чорному морі. І паралельно є інформація від речника ВМС України про те, що основний склад Чорноморського флоту залишив Крим. І з ракетоносців там лишається один, який навіть жодного разу не стріляв.
Маю тут одразу два запитання. Ну, перше, це суто технічне, як баржі, чи можуть вони дійсно захистити кораблі від наших дронів, якщо вам відома ця інформація. А друге, ну, от очевидно, що Україна змогла, можна сказати, виграти цю битву на Чорному морі, не маючи флоту. Це такий класичний приклад асиметричної відповіді. Чи є варіанти асиметричних відповідей на полі бою на землі? Ну, давайте так, спочатку про баржі. Ну, чотири баржі, ну окей, значить, чотири безпілотника, які потоплять цих чотири баржі, вони ж нічим не прикриті, а після того все рівно будуть доганяти російські корита. Ну, тобто, ну, чотири баржі – це чотири втрачених наших безпілотника. То ну, відвідчує, так? Ну, це, типу, якби, да, але на який період часу і наскільки їх неможливо обійти там і так далі. Вони вже там і сітки ставили, вже що вони тільки не робили? Значить, дивіться, перше, мене цікавить зараз не стільки новоросійськ разом з тими російськими військовими коритами, які загнані там, поховалися по бухтам, до речі, історично це було і під час Другої світової війни, це завжди так відбувається. Ну, це щоб просто, щоб росіяни собі пригадували історію, не буду я їм зараз екскурсію по історичним фактам проводити, але тим не менше, це завжди так було і зараз продовжується ще раз в цій війні. Мене цікавить танкерний флот Росії, мене цікавить нафтопереробні заводи, які виготовляють авіаційне паливо, а якщо ми говоримо про море, про Новоросійськ, мене цікавить перевалочна база Новоросійськ. 50% доходів від лівої нафти і обходу санкцій і правої нафти з боку Російської Федерації якраз іде через той хаб, так би мовити, через Новоросійськ, через його портову інфраструктуру. Мене це цікавить зараз більше. Бо кораблі, ми, я вже казав, безпілотниками, там Малюк, Марічка, там що там на шеї, там всіх не знаю. Тобто ми їх загнали вже за Можайські хмари, як казали колись в моїй юності. От. Але мене цікавить портова інфраструктура, пов'язана з нафтоперегонкою. Це мене цікавить зараз як військову людину, тому що це не тільки війна військових, це війна економік. За 22-23 рік від торговлі вуглеводнями росіяни заробили понад 550 мільярдів євро. Ще раз наголошую, 550. За ці два роки була статистика, я там не знаю, наскільки там можна довіряти, ну, в засобах масової інформації. От Україна від всіх разом взятих, всіх геть всіх партнерів отримала вдвічі менше. Там навіть не вдвічі, майже втричі менше. Ну, от і все. Тобто весь світ допомагає Україні, а Росії, купуючи росіян нафту, даючи їх в два рази більше заробити. От мене цікавить оцей тюлькін флот їхній, як я його називаю, це танкерний флот. От тих корит, де вони завантажують нафту, потім десь там серед моря перевантажують в грецькі танкери, потім грецькі танкери дуже возмущаються, що їх включають в санкційний список. Зеленський включає задню передачу, виймає їх з того санкційного списку. До речі, ви знаєте, да, що питання НАЗК і санкційних списків зараз засекречене. Ну, тобто вже ми самі його закрили. Хоча логічним було, опублікували зразу OTP банк угорський як спонсор тероризму. Хлоп, очікування, як то кажуть, зеркальних санкцій з боку європейської і американської спільноти. Правда? Орбан сів назад, попросив Зеленського, перепросив Зеленський, його вийняв з санкційного списку. Мене дивує зараз навіть не Зеленський, мене дивують українські користувачі послугами банка OTP. Скільки нас мають ще вбити, щоб ви перестали ходити до російської церкви, щоб перестали ходити в угорський банк і користуватися послугами тих компаній, які далі співпрацюють з російським бюджетом. Ну, от мене це більше цікавить, звичайно. Але то, що сьогоднішні керманичі, на превеликий жаль, можливо, на дипломатичному рівні це і потрібно було. Я ж не хочу зараз, знаєте, бути таким критиканом все время, все в одні ворота. Ну, але тоді треба пояснювати громадянам. От ми виключаємо його зі списку, щоб Орбан не блокував допомогу. Ну, зрозуміло. Це тоді Лапін закрив рота і мовчить. А Орбан не блокував допомогу, а зараз знову блокує. І що воно тобі дало? Ну, я це зараз сказав до прикладу, щоб ми просто всі розуміли, треба або чесно говорити, вести дискусію з своїм суспільством, щоб не було можливості навіть зловживати якоюсь чи відсутністю інформації. Ми зараз не про Ігоря Лапіна говоримо, ми говоримо взагалі по суті. Тому ці всі речі потрібно робити. Ну, такі в мене думки з приводу тих корит російських, наскільки воно їх там врятує. З приводу суходолу. Бачите, опять знову виходить все в одні ворота. Ну, після того, як ми зможемо зрізати той мільярд дерев, за допомогою, по яким вчора ще гуляли вчителі з 4000 євро в місяць зарплатами,
то, можливо, ми накінець-то побачимо мільйон тих дронів, які будуть пролітати між тими піньками тих зрізаних мільярда дерев, які принесуть нашу економіку багато, багато мільярдів грошей. Це, звичайно, з моєї сторони сарказм був, але ми маємо сьогодні, фактично вже, ну, сьогодні вже останній день березня, 3 місяці пройшло, так? З мільйона дронів, як мінімум 300 тисяч вже мало би бути у військах. Я не знаю жодного підрозділу, в якому було би від держави надано безпілотників у кількості хоча б, я вже не кажу про 30%, бо вже 3 місяці пройшло там, я кажу хоча б 5%. Я не знаю, можливо, ви знаєте, може глядачі вашого YouTube-каналу напишуть в коментарях, є така партія, є такий підрозділ. І я буду щасливий від того, що є. Ну, повірте мені, географія вчорашніх айдарівців по різним підрозділам дуже велика. І всі вони живуть на волонтерських дронах і їздять, левова частина з них, на волонтерських автомобілях. Ну, от така історія. Для того, щоб виправляти ситуацію на землі, треба мати перевагу в небі. Ми не маємо переваги в небі, хоча ми таку мали перевагу. Я зараз про дрони, не про літаки, а про дрони. Ми мали таку перевагу, і це було завдяки волонтерам. Держава, вибачте, настрою, профукала цей період. Що відбулося? Росіяни зробили крок вперед, в них вже дрони з тепловізорами, а ми ще думаємо, Мавік це весільний дрон чи це не весільний дрон? Ну, вже а не можливо думаємо, це пане Ігорю. Прошу? Ні, почекайте. А ви хочете сказати, що у нас на сьогоднішній день немає проблем завести дрони з-за кордону? Ви то серйозно? Повірте мені, є проблема. Ні, для великих фондів, для великих волонтерських структур, які можуть тримати бухгалтера, учот і так далі, це звичайно без проблем. Але питання подвійного призначення, воно дуже-дуже дискусійне, в залежності від настроєння митників. Ви знаєте, чим більше я спілкуюся з митниками з цього приводу по телефону, тим більше я люблю поліцейських, які на постах стоять десь там в Чернівецькій області. Розумієте? От, ну, на превеликий жаль, у нас є ця проблема, тому що питання технологій потрібно. Далі, уніфікований боєприпас, держава додумалася зробити, чи далі хлопці будуть, як кулібіни, сидіти, паяти якісь боєприпаси для дронів, там, клеїти щось там, армія друку, друкувати на 3D-принтерах, да? Тобто в гаражах збирати дрони. Це політика держави, яка, в принципі, з місцевих органів самоврядування забрала ПДФО, перепрошую, 80 ярдів приблизно. І ще 40 ярдів минулорічних, я не можу зрозуміти, де ті дрони на тих 40 ярдів, які перед тим сказали, що виділили на дрони. Тому в мене є дуже багато питань, яким чином загнати російську армію, так само, як ми загнали російський флот. Серйозно. Ну і на завершення. Чи працюємо ми в напрямку розробки свого нового великого промислового державного? Аналоги були. Ми всі пам'ятаємо, як той дрон лють, правда? Але він ж не державний. Ні, пропіарилися всі, але ж волонтерська тема. Розумієте? І далі, чи працюємо ми над розвитком наших виробничих потужностей? Звичайно, працюємо. Вон Держаудитслужба далі продовжує розповідати, що будь-який заробіток підприємства, що це є збитки держави, і треба опублікувати на сайті контрагентів КБ «Луч», щоб туди прилетіли 29 грудня, поприлітали ракети і таким чином нанесли, ну, дуже серйозне враження для нашої промисловості військового високотехнологічного озброєння. Хтось сів за це? Ні. Зате я читаю, як в нас дуже вміло можна зловити корупціонера. Тільки ніхто не знав, що корупціонер, але показати відосики, як воєнком цілується з дівчатами, це в нас мастера. Використання. Для чого? Ви що, не можете його посадити за хабарництво, якщо він хабарник? Ви для чого це робите? Ви публікуєте якісь відосики, щоби що? Що ви цим хочете добитися? Ви знаєте, я вам скажу, який результат буде цього всього? Ні, за те, що він там не задекларував гроші, за це, будь ласка, хай розбираються. Але він скаже, то все фігня. В Європейському суді з прав людини він скаже, яке відношення має дискредитаційна компанія. Виграє суд, і в результаті мировою угодою може відбутися похорони того провадження, там, де він не задекларував 40 з чим-то там мільйонів. Розумієте? Вони роблять для чого це все? Ну, тобто, невже ви не можете посадити, просто посадити, тому що ви знайшли корупціонера? Вам ще треба що? На голову, вибачте, нагадити. Та ну не вийде нагадити, ви самі собі гадите, тому що ви доказуєте, що ви використовуєте всі свої службові можливості для і зовсім не для кримінального провадження. Тому це не має відношення до криміналу, який ви розслідуєте. Ну це все. Ой.
Це все ноунейми, яким треба дати ще 100 днів, і вони поки що ще учаться. Вже, правда, 5 років пройшло, а вони далі учаться. І питання ж тут в мене ж, а хто у нас відповідальний за оперативно-технічні засоби? А чи не те саме підрозділи ОТЗшників, які в СБУ нещодавно слідкували за бігусами? А це чи не змінили, когось там вигнали з посади? І що змінилося? Ну, ви розумієте, про що мова? Ми говоримо сьогодні про використання державної махіни, незрозуміло в яких цілях. До речі, прикладом Німеччина, колишній керівник розвідки, якщо не помиляюся, судиться зараз з міністром внутрішніх, міністеркою подав в суд на Міністерство внутрішніх справ Німеччини за те, що вони, слідкуючи за опонентами, використовували махіну, ну, ту, яка є державну махіну. Ну, ви розумієте? Тобто, а що роблять наші? Все те саме роблять, тільки ще й публікують. Ті хоч мовчали, а ці ще й публікують, хвастаються. Щоби що? Ви це робите, щоби що? Оце таке питання. Тому війна триває на всіх фронтах, і нам потрібно щось робити, в тому числі всередині країни з цим, але ми зараз не можемо говорити з вами про якісь там речі, зміни влади і так далі. Звичайно, ні, ніяких виборів до кінця війни. Ми це розуміємо, і всі державники розуміють, що в нас це не вийде зробити, поки хлопці в окопах, що другий раз легітимізовувати цей треш ще на 5 років. Перепрошую, я не погоджуюся. Але що можна змінити? Можна змінити тих, кого вони у ці вибрані напризначали. А в яких ситуаціях вони починають міняти тих, кого напризначали? Коли бачать загрозу своїй рейтингозалежному нарцисизму. Коли вони бачать, що падають рейтинги, вони починають рухатися. І рухаються за рахунок тих, кого не жалко. А кого не жалко? Тих, кого призначили. Ну, це десь так приблизно, я сказав, от, в цілому, без прізвищ. Ну, поки тих людей, які, напевно, найбільше впливають на рейтинг, навпаки, не рухають, незважаючи на те, що певні перестановки в офісі президента ми спостерігаємо. Я, пане Ігорю, пропоную... Ой, дайте я відрефлексую. Цю тему не треба було чіпати. Ви зачепили так, що вже все. Ви бачите, я зразу так, аж облизався. Ну, давайте так, прибрали тих, кого не призначав Єрмак. Кого він не призначав, то тих і прибрали, да? Дехто так каже. Але я кажу ще трошки по-другому. Ви знаєте, просто дехто з них вже устав і сам попросився: Володю, відпусти мене. І Володя відпустив. Так що тут ще питання, чи то їх так покарали. Бо 5-6 менеджерів, про яких говорив Зеленський, які керують країною, до речі, наголошую, парламентсько-президентською країною, керує 5-6 менеджерів. Це шлях узурпованої влади, тому мене цікавить 5-6 менеджерів, а не тих, кого Володя відпустив, бо їх не призначав Єрмак. Бо ті, кого призначив Єрмак, ті раби до кінця життя будуть відробляти те, що їх призначили. Тобто тих нікого не рухають. Ну от і все. Ну це так, я так, коротенько. Ще хотіла на хвилиночку вас запросити за перебрік. Financial Times, британське медіа, опублікувало опитування, в якому вони демонструють, кого росіяни звинувачують у теракті в Крокус Холі. І ось цікаво, що понад 50% звинувачують Україну, лише 27% іділ. І що для мене ще цікавіше, якщо ми беремо виборку по віку 31-50 років, тобто це такий середній, притомний, адекватний вік, який вміє користуватися інтернетом, шукати альтернативні джерела інформації, от саме у них найбільше оця віра, що за цим терактом стоїть саме Україна. Про що це для вас? Про таку потужну, якісну російську пропаганду чи про хворобливу свідомість людей, з якими ця пропаганда просто резонує? Ну, це бальзам і ополаскиватель в одному флаконі. Тобто це і пропаганда, і низькопробна, як то кажуть, низька якість освіченості людей. Ви кажете, що от з 30 до 50. Це якраз таке є ядро мобільного, мобілізованого завтра електората російської влади. От, і вони такі є. Ну, давайте говорити відверто, бо хтось мені каже, от путінський режим. Та ні, ми воюємо проти путінського не режиму. Ми воюємо проти країни Росія, сини і дочки якої, цієї країни, ідуть вбивати українців. І це екзистенційна війна. В них Кирил на їхньому соборі, патріаршому Московської церкви, секти, верніше, сказав, що це взагалі джихад, що це священна війна. Все. А Ігор Лапін казав, після виборів Путіна, по барабану, який це буде використаний привід, там, крокус чи не крокус, це вже питання інше. Після виборів Путіна він крикне кліч «Ставай, страна огромна». Поки що не кличе. Чому? Бо треба ще підготувати оцей божевільню
температуру підняти для того, щоб не було возмущень, коли почнуть роздавати повістки в Москві і в Пітері. Хоча вже перші, після Крокуса, якраз таки перші ластівки вже пішли москвичі і пітерців в підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Це якраз алгоритм, яким вони працюють, і вони цим алгоритмом будуть працювати. Колись, пам'ятаєте, да, перша чеченська мочить всіх в сортирі, ну все ж те саме, ну нічого ж не змінилося. Ну це все, тобто в них холодильника нема, вони готові жерти лайно з-під себе, аби тільки в телевізорі показали Кирила і Путіна і всіх тих їхніх довбнів. От і все, тому нічого для мене нового не відбулося, а чим ми відповідаємо? Ну ми ще 4 тисячі правок розглядаємо про мобілізацію, розумієте? А вони вже готові, вони вже готові. Тому все, тут більше нема що додати. То, що вони це використають, це було зрозуміло. Знаючи, що готується теракт на концерті, вони не відмінили жодного концерта. Фактично дали можливість зайти і вийти тим, хто робив цей теракт. Показати, що не тільки, бачите, ми ж не такі погані, в нас теж, бачите, ІГІЛ на нас впливає. А потім розказали, що ІГІЛ і Україна, що це все одна цепочка і їх це влаштовує. Ну, саме страшне в цій історії, що ці ушльопки, розумієте, вони 40-мільйонну країну назвали нацистами, а тепер прийшли її вбивати. А світ далі телиться. Ну, давайте говорити відверто там. Майкл Джонсон далі розказує, що вже давайте після Пасхи ми там розглянемо. Тобто цей канцлер Німеччини Таурус, ні, може бути ескалація. Яка вже ескалація? Вже ракети літають, літаки бомблять, артилерія, танки, все вже валить по нам, ще може бути ескалація. Та вже ніякої ескалації далі нема. Чи використає Путін тактичну ядерку? Ну я вже казав колись, так використає. Не хочу там зараз там нагнітати жуті, але якщо Путін завіз вибухівку на Каховську ГЕС, то коли мене питали, то що він може взірвати, кажу, так, взірве. Він це зробить. Якщо він завіз вибухівку на Запорізьку атомку, то він завіз її, щоб дивитися, як вона там гарно лежить? Та ні. Рано чи пізно він і це зробить. Все, що вони роблять, вони роблять. От і все. Дякую вам, пане Ігорю, за цікаву таку жваву розмову. Друзі, нагадаю, що з нами був офіцер ЗСУ, народний депутат 8-го скликання і адвокат. Долучайтеся до нашої розмови в коментарях. Такі резонансні теми ми сьогодні обговорювали, тому впевнена, що у вас є свої думки щодо цього. Підтримайте це відео вподобайкою, щоб його побачили якомога більше людей в інтернеті. Ну і підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. І до наступних зустрічей на Фабриці новин.